Була велика місія технічної допомоги Світового банку, які об'їжджали в нас, дивилися заклади, які програми, що в нас сьогодні функціонує. Ну і на рівні Міністерства регіонального розвитку, МОЗ і Міністерства зовнішніх зв'язків, урядом Канади, плюс Світовим банком підписаний меморандум щодо розробки телемедицини. Один із таких важливих документів, який є, був розроблений посібник впровадження телемедицини в Україні. Тобто це алгоритм, дорожня карта, архітектура самої системи, яка повинна працювати. Тобто всі повинні працювати по цій системі. Тобто розробки програми і будувати систему, яка буде діяти в Україні. Він розроблений спільно з міжнародними експертами, з нашими експертами, і це є дуже важливо. Світовий банк ще раз доповів, що він готовий допомагати в цьому напрямку, поки технічною допомогою. Але розглядається питання про додаткові ресурси. Для нас надзвичайно є важливо, ви знаєте, ми про це говоримо, розробка єдиної програми інформаційної, передачі всіх бази даних, розробка комплексу технічного захисту інформації. Це і взаємодія вчора була проведена.